Невдоволення політикою керівництва держави висловлювали і у Кропивницькому. Активісти вважають, що передвиборчі обіцянки президента лишилися порожніми балачками. Адже справа розстрілів патріотів на Майдані і досі не розслідувана, винних не покарали. На Донбасі, констатують активісти, до сьогодні триває війна, олігархи при владі і далі грабують країну. Тож учасники Віча закликали президента не порушувати ідеалів Євромайдану. Передусім керуватися Конституцією та не переслідувати патріотів, які критикують владу. Інакше готові вийти на акції протесту знову. Падіння кожної держави починає з того, що втрачається повага до закону. І це дуже-дуже хибний шлях. І такі заходи, вони просто нагадують нашим можновладцям, що керуй, будь ласка, за законом. Поширений міф про те, що Зеленський став патріотом, на жаль, це поки що міф. Тому що не відбувається цього в Україні. І нам потрібно вимагати і добиватися того, щоб влада була українською, того, щоб влада була відстоювала державні інтереси і не тримала біля себе зрадників.